зверненням, щоб переглянути рішення обласної або регіональної комісії КПНС щодо верхньої межі роботи закладів громадського харчування, ресторанів, кафе на вулиці після 22 години. І ще у нас одне є звернення також до керівництва області, до регіональної комісії стосовно роботи громадського транспорту у суботу і неділю. Що нам було рекомендовано обласною комісії не здійснювати перевезення громадським транспортом в нашому місті, ну це як нашим комунальним транспортним підприємством, так і приватним підприємством, що також створює певні незручності щодо добирання на роботу як медичних працівників, так і не тільки медичних, а взагалі працівників, які працюють у різних магазинах, там, ну, в різних там підприємствах, організаціях, також вихідні.